бабу. Хто попав на стіну злим, шибко сніжкою розбив. На заняття замість справ на стільці тихень поспав. Досить, не треба розказувати. Зараз сюди прийде святий Миколай, і він сам розповість, хто що робив. Раз на рік ми допомагаємо святому Миколаю роздавати дітям бажані дарунки. Усі дарунки тільки мені, вони не заслуговують. Святий Миколай прийде, я йому, звісно, все розповім. Ви що, розгубилися? Перелякалися? Та не бійтеся, Миколай дуже любить усіх дітей. Він шукає щось у дитини добре, хорош. А ми йдемо на зустріч святому Миколаю. Ми можемо йому прийти на наше свято. А я тим часом послідкую, щоб пожалітися святого Миколаю. Як ніхто, ніхто. Ще крім того, ми зараз вас усіх, як буде,
це протистояти мов нерухомі статуї на вулиці. Добрі звістки – добрі справи. Добре слово – добрі справи. Ми збираємо по державі, українці й українки. Нас записано, добрі люди, все, що ще не тебе всюди. В дитсадку, на роботі і школі. Тож роботи маємо доволі. Ого! Погляньте, ви пошановні роботи. Що ти? Плоти? Діти, що з ними сталося? У мене ризикує фарби, твої фарби є. Гарна ідея. Справа серйозна. Погляньте, вельмошановний додрочий судка. От ще одна. Ще. Та тут чекуючі цигани. Діти, ви бачили тут цигани? Ось бачите, вельмошановний додрочий. Не все так просто. У вас є карта? Думаю, гумили тут. А ну, мерщі! А ну, мерщі, відчаруйте дітей! Ні? Не гоже таке робити! Якщо ви не відчаруєте, ми не запишемо ваші добрі вчинки! Ні, я не чаруйте. А ну, швидко! Чаруй, чаруй, чаруй! Я добре слово поперед почую. Раз, два, три, вихані плахи стануть такими, як і були. Хто? Що ти стане так? Хто зачаркував нас? Ось погляньте, чаркунки, циганці. А давайте не будемо тримати ні зла. Ось Бог сказав, всі прищасті, особливо зараз, кедем вечір свято. Послухайте, дітки, вже чути дзвоники з балкона. Ось святий Миколай їде на землю. Нині ангели працюють, щоб раділи всі малярки. І святому місла штрують, що чекає кожна кара. Один ангел всім готує свеченські цукерки. Шоколадом покриває, у горки завертає, акуратно все складає. Інші яблука збирають, з них соковиті. Їх у кошик все складає, поласують добрі діти. Третій ангел теж працює, пензлі фарби обмокає, іграшки всі розмалює, редакцію Миколаю, нехай дітям подарує. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. А ну, діти, тут прискажіть, а чи були наступняні? Так! А в школі добре вчилися? Так! Ті дарунки діти роздадуть, ангели Господні. А ви нам більші розкажіть, чудові сьогодні.
навчання. Вже стомилась від чекання. Розкажу вам, Миколаю, що про кожного з них знаю. Не розумію. Фактами тут володію. Чарних тут нема і так. Тільки я ось ягода. Тож назвати така? Діти. Бути ягодою тріс. Де за це дарунка? Сміх. Що ж тепер мені робити? Я дарунок заробити. Я дарунки без діла не роздаю. За добрі вчинки, за хорошу поведінку. Тільки дітим діточкам чемні, добрі радісні. Якщо хочеш дарунок, проси вибачення Бога та діточок. І ставай веселим, не бой пушку та бери участь у нашому святі. Чув я, що серед нас є дівчинка, яка вправила голос. Відійди до мене, дівчинко. За те, що ти сумлінна і добра дитина, слухаєш, батьків завжди, голос повернеться до тебе рідні. Більше не зазнаєш, ти піди. Дякую, святий отче Миколаю, це найкраще для мене буде робити. Господи, ім'я Ісуса, пробач мені за те, що я була ягодою. І ви, малятці, пробачте мені. Пара коників летить, креше іскри під кітками, сяє срібло мерехтить, шлях засіяний зірками, від вораж людей крій, і жде на гості нетерпляче, хто був вчений, той радій, хто ж нічем був не плаче. Миколай святий у шапці і у третьому кожушку донесе у цьому стихі у чарівну мишку. Небеса в зоні ясні, там де місяць буде красний, там де сонце ясно сяє. Миколай там поживає, святий та добрий Миколай. До нас у школу завітає, на нас маленьких подивись і подарунки всім нам дай. Миколай,
що зустрівся з такими чудовими, добрими, радісними дітьми. Он скільки віршів ви знаєте. Молодці! Непомітно проминув час, і вже пора прощатись. Іду і до тих дітей, хто нині тяжко хворий і не зміг прийти на наше свято. Понесу і їм подарунки. Ви зустріли нас чудово, але нам прощати час. Та за рік обов'язково завітаємо до вас. Ви ж дивіться, будьте гарні, не грішіть і не пустуйте, щоб слова не були марні. З неба будемо поглядати, ви нас будете чекати? Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов.